Сьогодні Віктор Микита привітав колег з управління патрульної поліції в Закарпатській області з їхнім професійним святом. Про це він повідомив у своєму телеграм-каналі. Цитую. В умовах воєнного стану функції поліцейських значно розширилися, і зараз вони виконують бойові завдання в районах ведення бойових дій. Працюють в артилерійських розрахунках, здійснюють зачистки деокупованих територій та забезпечують дотримання громадського порядку по усій країні. Вічна пам'ять працівникам патрульної поліції, які загинули в бою за незалежність України, підсумував очільник краю.